час монобуті генератом. Тусуйся, пляши, як кретін. Вони зіпсують тобі свято, дурнів плюс один. Якщо ти не володієш особливою красою, маєш целюліт та товсті ляшки, не сумуй, тобі допоможуть соціальні мережі. Там ти можеш викласти фейкову фотографію сексуальної кішечки, і твої шанси на знайомство з хлопцем суттєво зростуть. Сьогодні ми поговоримо про особливості спілкування хлопців і дівчат у соціальних мережах. День соцмереж. Ми святкуємо. Знаєте, що це таке? Ну, соцмережі – це ті… Там, де переписуються, всякі фотки викладають. Ну, все, що зв'язано з компом. Вконтакті ви ж є? Представляєш, нема. Да. Я ось такий от зелений чоловік такий, іменно. А як ви взагалі спілкуєтеся? По СМС, ММС. А новим людям як писати? Ну, это разве знакомство? Ты его не слышишь, ты его не видишь, Бог его знает. Может, какой-то маньяк. У дурака тоже на лбу не написано, что он дурак. Яке найнепристойніше повідомлення ви отримували? Ну, неизвестно от кого оно пришло, видать, от какого-то извращенца. Именно в***л, хочешь ли ты трахаться с какими-то там инородными предметами, вот такое вот. Який має бути статус, щоб зрозумів хлопець, який вам пише, що ви не тупа, а класна? Слушай, иди ты в жопу. Если хочешь со мной нормально поговорить, давай лучше встретимся. В такое-то время на таком-то месте. Ми скоро святкуємо День соцмереж. Розумієте, про що я говорю? Інтерацію, я так зрозумів, так? Ні. Вконтакті, однокласники, ну такі от, знаєте? Facebook. Не знаю, ні, я пас. Скажи, що ви робите вконтакті в основному? Переписую своєю дівчиною. От моя жена, не дівчинка, жена, ось. Жена чи дівчинка? Жена. А бувало у вас таке, що ви вконтакті переписуєтеся з інакшими дівчатами? Ні. Ніколи? Киця ревнує, не можна. А пишуть дівчата всякі йому. Що ви відповідаєте? Бол. Реально бол. Так? А як ви свою дівчину знайшли? Ми свою дівчину знайшли. Вконтакті. Облаковеновку. Не вконтакті. Вона їздила до нас відпочити в село. Ми рядом з нею в село і такого. Так і почали мутити. Можете передати привіт людям, які всім користуються соцмережами? Я вас всіх люблю. Знаю, у меня обычная фотография, куча смс-ок разных непонятного характера с разным... Расскажите, пожалуйста, найпохабнейшую смс-ку, что вам пропонували? Ну, мне это стыдно говорить просто. А боже, то нехай людям будет стыдно, чего вам? Ну, скажем так, сексуального характера, там вот чего-то хотите. Ну, если культурно, то провести время, вечер там или еще что-то, ну это так культурно. Но, а если не культурно, то это вот ну прямым текстом, там, хотите секса там или хотите еще чего-нибудь там. Як треба знайомитися з дівчатами в соцмережах? Ну, а без пафоса просто написать. Добрий день. Добрий? Да. Далее. Надо встретиться, тирануть. Ну, хотя я приемлю знакомиться на улице и вообще. Потому что у меня есть вот это. Что это? Это портмоне. И? А в нем бумажки всякие вот такие вот, со стихами. С бородой и в красной шубе. Это что, соседка Клава? Пи-пи-пи-пи-пи-пи. Чувачок, ты ж Дед Мороз. Меня что сушит, понимаете? Что-то хочется так пить. Зараз? Спрайтика бы выпил, да. Ну, давайте запишем. Да? Який має бути статус в соцмережі дівчини, щоб ви повелися на неї? І яка має бути фотографія? Вона бути в чорних стрінгах, в купальничку. Мені подобається, да. Да? І купальничок, да. А скільки років? Кому? Должно бути? Не більше 20-52. Що найнепристойніше вам пропонували? Мені нічого, якщо чесно говоря. О, як це? Ну, разово дуже? Да, я не знаю, мені не обидно, якщо чесно. Это... Всім секс пропонують там. Давай я тебе ну, как уже... грязную шлюху. Ну, якщо дівчинка себе так низько опустить. Як ви думаєте, а, можливо, щось діло у вас?
Може, ти вділа в нас, Тосюка. Можливо, ви занадто скромна? Возможно. Треба оголитися? Ну, до цього поки не слишком себе так опускаю до... Так. Опускати не хочете Нет. себе? Скоро буде день соцмереж. Як ви будете відмічати це свято? На крещатики. Так? Угу. Але соцмережі, треба ж в інтернеті сидіти. Ви ж... Є інтернет підключений. Тут? В туалеті. В телефоні. Що має написати вам хлопець, щоб ви хоч якось розкріпостилися? Не сказати, в першу чергу, пішли в клуб, пішли ко мені домой, пішли погуляємо десь в парку. Пише, поведу тебе в парк, вас в парк, напою чаєм, а на першому побаченні відразу ти диш. Так завжди, в принципі, буває, все одно. Хоч так, все одно так буває. Я думаю, моя проблема большая грудь. Так? Угу. Ви вважаєте, що це проблема? Ну, думаю, так. Да. Який статус треба написати ВКонтакті, щоб якось зацікавити? Стих. Вірш? А можете прочитати? Ну, хоча б. Да. Хочу любви, хочу тепла. ВКонтакті, в соціальних сетях іщуть любов свою. Нам интереснее всего, что девушки думают. Какие надо выкладывать фотографии, чтобы хакнулись ребята? Правда? Как рот открыть? Оля, как открыть рот? Понимаешь, что значит хакнулись? Как открыть рот? Давай откроем рот. Ты понимаешь, что значит хакнулись? Да чем шире рот, тем больше пользователей. Я только за реальное общение. Да? Ну а если не получается? Ну вот страшная, например, девочка, она выкладывает... Я страшная. Она же девочка, и парни ну, да. ищет. А, вы парни ищете, да? Ну, время от времени. Как часто вы ищете парня? Ну, как надо, так ищу. Для здоровья женского, да? Нет, для здоровья не ВКонтакте. А где? В поликлиниках, да? Там, где написали ему галочка. Да ну, в поликлиниках там только какие-то... Девчонки, передаю вам привет. Будем на связи. Я шку передаю, радикальная партия. О! Даю вам пятак. Пятак? Да. Хрюндель. Обращайтесь. 093-431-2-8-1, а дальше уже думайте сами. Класс. Надо номер заслужить. Правильно? Правильно.